У війни не жіноче обличчя. Саме так і думали росіяни, завчивши, як отче наш, радянські постулати. Вони заїхали танками на чужу землю, були впевнені, що хто-хто, а жінки точно не опиратимуться. А навіть якщо і спробують, що вони зможуть? Окупанти думали, їм рушники постелять, борщу наварять і вареників наліплять. Дзузьки, якщо й нагодують, то додадуть проносного, а у вічі дивитимуться з єдиним бажанням – видряпати їх. Українська жінка, вона завжди була сильною в наших оповіданнях. І це правда. І мені здається, що наші українські жінки, вони реально дуже відрізняються від інших. Ми дуже сильні жінки. Ми ніколи не будемо підкорятися. Ми ніколи не будемо просто мовчки погоджуватися там проти своєї волі і так далі. І слово української жінки, воно завжди мало силу. Як би це не було парадоксально та смішно, але зломавку вигадали на кухні. Мелітополь вже більше року був в окупації, а трьом подругам, як то кажуть, терпець увірвався. У кожної накопичилася купа агресії, у кожної свої рахунки з ворогом. Уживатися з тим свавіллям, яке вони щодня бачили у рідному місті, сил не було. Окупанти зовсім не очікували, що підпільний рух може бути жіночим. Перевіряли переважно чоловіків. Те, що вони на початку були дуже здивовані саме жіночому спротиву, це 100%. Ми це читали в їх чатах, вони нам відправляли багато повідомлень, якби нам. Ми все читали, для них це був реально шок. Мені здається, вони абсолютно цього не очікували. Наші дівчата в окупації підпільно шиють прапори, підпільно організовують друкарні. Є десятки дівчат, координаторів спротиву на місцях в окупації, підбирають локації, надають поради, готують людей до виконання якихось завдань. І це дуже допомагає, ти бачиш в цьому організованість, це надихає тебе самого працювати. І не було ні разу те, що ми щось не встигли, щось не вийшло. Дівчата ставляться до роботи дуже відповідально, дуже патріотично, і це круто. Жінки розклеювали візитівки, листівки, плакати, палили російську символіку, натомість поширювали українську. Зараз мавок у сотні разів більше, ніж було спочатку, а підпільні осередки є в усіх окупованих містах – від Мелітополя і Бердянська до Донеччини та Луганщини. Однак найбільше розгніваних українських жінок у Криму. Усіх, як кажуть самі мавки, несе на всіх парах локомотив із злості та сарказму. Намагаємося все ж таки сатиристично до цього статися. Ми шуткуємо над ними, ми показуємо, що вони для нас смішні, що ми їх зневажаємо. І, звісно, це на них впливає дуже, вибачте, перейду на расизм, обідненько. Визнати, що у місті повно партизанів, для росіян означало б, що їх ніхто не чекав і досі не сприймає. А змиритися з тим, що їм доводиться шукати партизан у спідницях, взагалі принизливо. Тож окупанти довго вдавали, що жіночого спротиву не існує взагалі. Але всі графіті та листівки знищували блискавично. Та з кожним днем опиратися ворожій владі все важче. Росіяни нашпигували усі вулиці камерами, влаштовують так звані полювання на відьом. Але мавки все бачать і задарма не ризикують. Як багато кому здається, просто наклеїти листівку. Але зараз просто наклеїти листівку – це надзвичайно складно і дуже небезпечно. І зараз для них абсолютно немає ніякої різниці, кого затримувати і кого шукати, будь-то жінка, будь-то хлопець. Вони проводять дуже великі дії, просто щоб піймати усіх проукраїнських людей, чи заглушити, чи задушити їх голоси і так далі. Кожен день вимагає від партизанів ще більшої винахідливості та обережності. Але враховуючи усі ризики, мавки щодня нагадують росіянам, що вони в Україні – окупанти. Бо поки триває опір, ворог не переможе. Я не буду закликати всіх жінок на окупованих територіях, знаєте, вставати і йти на, вибачте, бардач. Я не буду цього робити. Кожен робить свій вибір, кожен розуміє небезпеку, у кожного є свої нюанси. Але якщо ви здатні на це, і якщо ви вірите в деокупацію так же, як ми, то приєднуйтесь до нас, тому що ваша сила гра набагато більша, навіть ніж ви уявляєте. І українські жінки, мені здається, ще покажуть.
Коли Україна, де окупує свої міста, світ побачить справжні обличчя людей, які роками опирались ворогу. Це далеко не завжди буде чоловік з автоматом, який живе у лісі і на світанку підриває мости та залізниці. У більшості випадків це будуть звичайні, але дуже мужні і сміливі люди. Вчителька, лікар або пенсіонер, який вдень іде по хліб, а ввечері палить на подвір'ї триколор. І серед тих облич часто траплятимуться жіночі.